Ми сьогодні страждаємо, щоб Україна жила, щоб наші діти жили. Ми сьогодні воюємо, щоб жодний кат більше ніколи не підняв руку на голову українців. Політики спекулюють на болях. Так, по-людськи кажучи, нас болить. Нам би хотілося, щоб католицька церква на Росії, в Білорусі засудила агресію. Той, хто багато говорить, він або дурний, або йому можна. А тоді одна мудра монахиня мені говорила: хлопчику, диявол дуже сильний, ти ще не маєш сили, щоб з ним воювати. Почекай, настане момент, прийде сила, і в той момент ти не маєш права змовчати. Нам дуже болюче спостерігати за тим всім, що діється довкола лаври. І це не наш біль, має кілька причин. Найперше, нам дуже болюче спостерігати ганебну поведінку очільників церкви Московського патріархату. Бо часами вона нагадує поведінку олігархів. І це є певний виклик суспільній моралі. Христос воскрес! Христос воскрес, дорогі слухачі і глядачі Радіо Марії, які будуть споглядати нас на Ютубі. Це передпасхальне інтерв'ю з очільником Української греко-католицької церкви Боженішем Святославом Шевчуком. Слава Ісусу Христу, Блаженіший! Христос воскрес! Воістину воскрес! Блаженіший, чесно кажучи, от буквально напередодні змінив трошечки сценарій інтерв'ю, тому що хотів почати з найактуальнішого. І мене надихнули, ну якщо це можна казати про натхнення, наші слухачі, які на молитовну лінію телефонують до нас в прямі ефіри, я побачив, що дуже багато, ну просто дуже багато, телефонують і моляться за чоловіків, які на війні, за синів, які на війні, за дядьків, які на війні. Тобто дуже багато реально зараз людей у нас на війні, і вже мені здається, ну дуже мало сімей, які не можуть сказати, що якийсь родич або найближчий не задіяний в цьому широкомасштабному протистоянні. І я бачу, що люди, слава Богу, тримаються, особливо віруючі, які моляться, які перебувають в контексті віри. Але от їм, мені здається, постійно бракує такого слова від пастирів, хоча вони і часто лунають, і проливаються на голови і серця наших слухачів, такого потішення. Да? Тому що, судячи з всього, вони будуть святкувати Пасху, можливо, вже хтось відсвяткував би своїх рідних, які знаходяться там, на війні. Тим паче, це важливо почути ваш голос в контексті того, що зараз відбувається. Ми бачили вчорашню новину про цю відрізання голови нашого військового російськими окупантами. Вже висловився президент і багато хто повисловлювався, що це знову ще один жахливий гріх проти людяності. Що б ви нашим слухачам сказали, зокрема, і всім українцям загалом в контексті взагалі цієї жахливої новини і в контексті того, що наші слухачі, багато хто, будуть святкувати свято Пасхи, ну, без рідних, які знаходяться на фронті? Ну, тема бою, тема травми, тема смерті, яку несе війна, це є щось, що для нас давно вже перестало бути лише якоюсь ідеєю, якоюсь прочитаною в книжці історією. Це є наше життя. Це є те, що глибоко заторкує кожного українця. Хоча ми часто кажемо, що війна не почалася 24 лютого минулого року, але дуже велика частина українського суспільства після тих сумних подій 2014 року начебто абстрагувалася від війни. Ми багато разів говорили, що велика частина українського суспільства жила так, якби війни не було. І навіть коли ми говорили про необхідність лікування ран, ран війни, то ми тут мали на увазі лише якусь певну обмежену групу людей, зокрема наших військовослужбовців, які були учасниками бойових дій, або тих осіб, які живуть в прифронтовій зоні, тобто мали, я би сказав, особистий досвід бойових дій. Сьогодні ситуація кардинально змінилася.
Сьогодні можна сказати, що кожен з нас позначений болем, раною, травмою війни. Тому що, мабуть, ми добре знаємо, що немає жодної родини, яка би не мала когось на фронті. Сьогодні питання захисту батьківщини – це є питання всього народу, не тільки професійних військовослужбовців. Десятки тисяч вчителів, айтішників, діячів культури, науки, мистецтва сьогодні змушені не писати вірші, не малювати картини, не здобувати нові нагороди за спортивні осягнення, але змушені із зброєю в руках захищати свою батьківщину. Тому сьогодні все суспільство зранене війною. Немає жодного місця в Україні, яке би відчувало себе у безпеці від можливого ракетного обстрілу чи якогось іншого виду ударів з повітря. Тому біль наростає. І багато хто з наших теж вірних, які справді намагаються, як ви сказали, триматися. Вони питають себе, як довго? Наскільки нас вистачить? Ми сьогодні починаємо розуміти, що майбутнє батьківщини нашої залежить не тільки від кількості зброї, яку нам дадуть наші партнери, не від навіть лише мужності нашого війська на передовій, але залежить від нашого суспільства, наскільки ми справимося із нашим болем. Наскільки ми зможемо дати собі раду з тою травмою, яку війна продовжує наносити. Тому зцілення ран війни, пошук джерела стійкості стає для нас, мешканців всієї України, питанням номер один, яке сьогодні виходить на поверхню. Ми можемо сказати, що навіть на прикладі різних історичних, би сказав, досвідів, що найбільш загрозливими для національної нашої історії, для існування нашої держави, були властиво саме ті роки, коли біль втрат виходив на перше місце. Бо коли починається війна, ворог нападає, ну тоді ми всі живемо в такому піднесенні нашого патріотичного почуття. Так, ось відчуваємо, що це є наш святий обов'язок захищати свою батьківщину. Але коли починає боліти, коли цей святий обов'язок стає обов'язком болючим, повним жертовності, ну тоді в минулому появлялися різного роду спокуси, і навіть наші змагання за свою державу терпіли невдачі. Тому сьогодні ми підходимо до цього періоду, який несе свої виклики і свої небезпеки. Ми, як християни, маємо якусь особливість. На відміну від невіруючих людей, ми маємо якесь особливе джерело нашої стійкості. Християни відрізняються від невіруючих людей не тому, що ми маємо якусь окрему систему безпеки. Не тому, що нас менше болить, коли нас б'ють. Ні. А тому, що ми можемо віднайти саме у стражданнях нашого Спасителя зміст наших страждань. Сенс. Я теж багато раз чув впродовж останніх місяців, що от коли болить, коли є, значить, біль, чи фізичний біль від поранення, чи психологічний біль від психічної травми, найбільше болить, коли я не розумію, чому, задля чого, задля якої цілі, задля якої мети. Якщо ми відкриємо зміст наших страждань, тоді ми зможемо їх перемогти.
тоді ми зможемо відкрити секрет стійкості і будемо мати сили, здатності, ресурси перемагати. Ми тоді із жертви війни перетворимося на переможця. А це є певний духовний шлях, такої духовної еволюції, яку ми повинні ще з вами пройти. І ось Пасха. Це є момент, який дарує нам Господь Бог для того, щоб відповісти на ці наші, я би сказав, екзистенційні питання, які нас викликає біль втрати, біль рани війни. Тобто ми, християни, коли маємо якісь питання, якусь дилему, яку не можемо розв'язати, ми мусимо вглядатися в Христа. Як каже апостол Павло, начальника, зачинателя нашої віри. І всі відповіді ми знайдемо в ньому. От що ж ми бачимо, як християни, коли сьогодні вглядаємося в Христа? Ми бачимо, що пасхальне таїнство має три кроки, три етапи, які становлять разом одне єдине ціле. Не можна щось приховати або від чогось втекти. Це все можна пережити разом або все разом відкинути. І ми знаємо, що пасхальне таїнство має першим етапом страждання, розп'яття. Другим етапом має смерть. Третім етапом славне, переможне, радісне, світле воскресіння. У всіх тих трьох етапах ми сьогодні бачимо, що історія про страждання, смерть, воскресіння Христа – це історія не тільки про Нього. Це історія про кожного з нас. Це є історія про таїнство нашого з вами болю, нашого страждання, навіть смерті, а теж це історія нашого воскресіння. Христос своїми ранами, своїм стражданням, Він входить особисто в усі наші рани, наші страждання, які ми переживаємо. Тобто можемо сказати, що в кожному з тих етапів Христос завжди попереду. Ми сьогодні страждаємо, Він першим постраждав. Він помер. Першим помер. Він воскрес. Він першим помер і воскрес. Каже апостол, що Він є перший серед усіх братів. І проклав нам усім дорогу до воскресіння. Отож, сьогодні ми в тій цілості бачимо, що наш народ переживає Великодну п'ятницю. Але це не кінець. Це не буде тривати вічно. Більше того, в нашому стражданні ми не самотні. Навіть святкуючи Пасху, ми бачимо Христа, який має рани. Тобто Його ранами ми стаємо сильні. І ми сьогодні можемо побачити у Його жертві зміст і нашої жертви. Ми сьогодні страждаємо, щоб Україна жила, щоб наші діти жили. Ми сьогодні воюємо, щоб жодний кат більше ніколи не підняв руку на голову українців. Бо ми сьогодні це не зробимо. Такого типу, скажімо так, жахіття, вони тільки будуть поширюватися і продовжуватися в часі. Сьогодні ми нашими стражданнями викупляємо від мук смерті цілі майбутні покоління українців. Тобто наша жертва має великий сенс.
наша жертва є жертвою за наших рідних, близьких. Як важливо для наших воїнів на фронті це усвідомлювати, що їхня жертва не є марною, що те, що сьогодні вони переживають, не є даремно, що з цього повстане щось велике. Очевидно, що, скажімо так, ми бачимо, що Христос випередить нас навіть у нашій смерті, але теж дарує нам воскресіння. Ми сьогодні в таїнстві Пасхи бачимо, що страждання мають кінець. І обов'язково буде воскресіння. Ми сьогодні, вдивляючись у воскреслого Христа, ми сьогодні бачимо, що ми переможемо, бо Христос воскрес. Ми зарікуємо наші рани, народимо нових дітей, поблагословимо нові щасливі подружжя, бо Христос воскрес. Ми відбудуємо зруйновані міста і села, які будуть ще кращими, ніж вони були до війни, бо Христос воскрес. Серед того болю християни мають надію. І джерелом нашої надії, нашої стійкості сам є страждаючий, навіть розп'ятий, але воскреслий наш Спаситель. Інспіруючі душі. Дякую, блаженніший. Мені ієрархи в часі інтерв'ю сказали, що, на жаль, попри ще в 2005 році спільну декларацію між Україною і Польщею, тоді по ту сторону був президент Польщі Квасневський, кардинал Глемб, так і прем'єр-міністр, а по нашу сторону Леонід Кучма і Кучма, і, до речі, блаженніший Любомир Гузар. Вже тоді був, по-моєму, президент Ющенко. Ющенко, можливо, Ющенко, так. І начебто підписали примирення щодо цієї волинської трагедії. Так? Але, ну, наскільки от я поспілкувався на цю тему, кажуть, що до сих пір чомусь ця крапка не поставлена. Чому я згадав цю тему вічно і дуже дражливо? Тому що в цьому році річниця, 80 років. Так, що ми ще не зробили, щоб врешті поставити крапку в цій історії? Бо, здається, дуже багато чого було сказано, зроблено, нарад, історії. Там, кажуть, що ще, можливо, не вистачає, не бракує для остаточної крапки дати можливість полякам ексгумувати тіла. Ну, можливо, я не знаю, це запитання таке для істориків, чи буде крапка після цього. І також, мені здається, ще одної крапки бракує, тому що історики досі сперечаються на різних рівнях. Так хто ж для України Степан Бандера? Вже нарешті. От я дивився велике розлоге інтерв'ю, посвячене новій монографії Данила Яневського. Він там героїзм Степана Бандери, ну, розвіює взагалі там на основі фактів, архівів і так далі, тому подібне. Деякі люди кажуть, що не можна сказати, що до кінця не герой, скоріше треба там те, що добре сказати добре, те, що погано сказати погано, це ближче до Ярослава Грицака, він так, мені здається, більш спокійніше до цього відноситься. Тож, блаженніший, такий історичний екскурс трошечки. Що може зробити церква, щоб поставити цю крапку, яка, здається, зараз, ну, особливо потрібна, тим паче, що стосується поляків, які безпрецедентно нас підтримують. Мені здається, у нас дружба найкраща за всю історію наших стосунків взагалі, взаємних відносин. І чого бракує врешті для цієї крапки? Я думаю, що бачите, зокрема, в контексті війни, яку ми переживаємо, сьогодні ми глибше розуміємо, як суспільство, навіть як віруючі люди, що означає, який зміст має слово примирення. Так. Ми сьогодні починаємо розуміти, що примирення – це не є підписаний текст. Хоч і текст, і потрібний. Це ж примирення – щось більше. Ми бачимо, що примирення – це навіть не примирення ідей, які ми маємо в головах. Хоч узгодження ідей є потрібне. І з українського боку, і з польського боку.
Бо, зокрема, в українському суспільстві ця трагедія Волинська донині є малознаною. Чим далі на схід, тим менше знано. Ми бачимо, що примирення – це навіть більше, аніж узгодження історіографії. Чи, скажімо так, узгоджена позиція істориків. Навіть коли вони між собою погодяться, цього буде ще замало. Примирення – це є лікування ран. Взаємних ран, які, на жаль, українці і поляки взаємно собі нанесли. Ну, примирення завжди повинно зважати на рани обох. І одних, і других. І так довго, як з одного чи з іншого боку ще буде якась незагоєна рана, так довго ми, зокрема душпастирі, не зможемо сказати, що цей процес примирення вже завершився. Тому, коли ми питаємося, яка роль церкви, так? Роль, скажімо так, нашої віри, нашого Спасителя в питанні примирення, наша роль – це є лікування ран. І тут, скажімо так, справді ми маємо цілу низку різних ліків на ті рани. Бо поганим є той лікар, який не знає фармакології, не знає того арсеналу лікарської зброї, так, якою можна лікувати хворобу, який не знає тих різних засобів, які можуть гоїти рани. Бо тут йдеться про рани, які є в пам'яті нашій, знаєте, рани в наших почуттях, в нашому серці. Один із таких ліків залишив нам святий Папа Іван Павло ІІ. Він це дуже гарно так висловив. Цю фразу ми багато разів повторюємо, але ще, можливо, потрібно її усвідомити і її здійснити. Діалог лікує рани. Він говорив про взаємне прощення. Прощення. Дароване і прийняте. Нехай розлиється, наче цей запашний бальзам на наші рани. Так, діалог – це є певний інструмент. Без діалогу не можна. Бо я можу дарувати прощення, а хтось може його не прийняти. Коли, скажімо так, українці можуть сказати до поляків, ми вас прощаємо за Волинську трагедію, поляки можуть образитися. Так само, коли, скажімо так, поляки зі свого боку можуть сказати, ну, українці, тільки ви маєте вибачатися, українці можуть образитися. Тобто навіть діалог, він повинен бути правильним, вправним, який зважає на рани. Ось тому, я думаю, для нас от питання взаємного прощення сьогодні мусить бути ще одним скарбом, який ми можемо відкрити. Ми взаємно повинні як дарувати прощення, так і його прийняти. Ми повинні зрозуміти, що та Волинська трагедія взаємно болить. Тому що жертви є як з одного боку, так і з іншого боку. Ми повинні однаково боліти як над одними, так і над другими. Лише тоді ми можемо сказати, ну, процес гоїння ран почався. Ми однаково повинні вшановувати могили
невинно замордованих, як з українського боку, так і з польського боку. Ну, це і процес, якому ми мусимо рухатися. Тому ця формула взаємного прощення, вона була багато раз повторена, але, можливо, ми мусимо її повторяти так довго, поки ще не загоїться останнє зранене серце. Як в українця, так і в поляка. І мені дуже приємно, що сьогодні серед католицького єпископату України є одностайність щодо цих ключових принципів. Зокрема, примирення в контексті чергової річниці цієї волинської трагедії. Дуже важливо цей процес гоїння ран не віддати на відкуп політикам. Чому? Бо політики, скажімо так, мають матеріал для політичної боротьби лише тоді, коли рана не загоєна. Тобто політики спекулюють на болях. Вони ятрять рани. Політизація гоїння ран, вона може бути доволі небезпечною. Бо ми бачимо, як радикали, як з польського боку, так і з українського боку, можуть бути не зацікавлені, щоб рани були загоєні, а зацікавлені, щоб той біль минулих століть провокував нове протистояння, нову ненависть. Я одного разу запитував одного політика, ну чому ви своїми політичними гаслами провокуєте ненависть? А він каже мені, якщо немає протистояння, немає політичного процесу. Тобто дуже часто політики мають абсолютно інше наставлення до ран. Зокрема, ран волинської трагедії. Тому, я думаю, тут дуже унікальна, важлива роль церкви. І теж ми не повинні, скажімо так, як церковні діячі, політизуватися, підпадати в полон тих політиків з одного чи з другого боку, які переслідують інші цілі. Зокрема, коли йдеться про вшанування пам'яті чергової річниці Волинської трагедії. Ми зараз справді маємо цілком інший суспільний контекст, як з польського боку, так і з українського. Тому що і українці, і поляки відчули спільного ворога сьогодні, російського окупанта. Ворога, який загрожує всім. Можливо, ці нові виклики, можливо, нові болі заглушили старі. Можливо, нові приклади взаємної солідарності, взаємної любові між поляками і українцями зможуть нам знайти ось ще один лік на наші рани. Бо рани лікуються любов'ю. Любов'ю, яку ми отримали від Христа, як бальзам на наші гріхи, так? І тому лише той, хто отримав любов, може її віддати. Ось. Тому нехай Господь Бог нам поможе справді в тих нових обставинах, в новому контексті, можливо, глибше пережити цю річницю, як добру нагоду для того, щоб рухатися далі у процесі зцілення ран. Ран, які потребують, можливо, щораз то нових ліків і бальзам взаємного прощення, отриманого і дарованого, бальзам взаємної любові, поможе нам зробити наступний крок в процесі польсько-українського примирення. Один єпископ поза ефіром розказав, як формувалися стосунки, Вірніше, вівся такий підпільний діалог з білоруським єпископатом на початку широкомасштабної війни. І на початку білоруський єпископат дуже висловлювався проти війни. Навіть розмістив наш відкритий лист в себе на католицькому сайті, за що їх одразу визвали в специфічні кабінети і дуже серйозно пригрозили.
Переписка після цього не завершилася нашого їхнього єпископату, але в якийсь час вона вже стала зовсім не публічною, після чого зовсім процес затих, і через якийсь час прийшов лист звідти на докори нашого якби єпископату, що чого ви нічого не кажете. Вони кажуть, ви забули, як самі були в підпіллі, і наскільки промовляти є важко. От, блаженніше, я думаю, ви точно не забули, що таке бути в підпіллі. Ви очільник церкви, яка найбільше була в підпіллі. У 20 столітті. Натерпілася, але концентраційні табори і так далі, тому подібне. Я так собі подумав, чи не посіється, ну, не знаю, на десятиліття, на століття між нами трошечки, не скажу образа, але непорозуміння. Да, через те, що в екзистенційний, найтрагічніший для нас час і Римо-католицька церква в Росії мовчить, і не тільки Римо-католицька, всі мовчать, які там є. Хоча на якихось нейтральних майданчиках підходять, кажуть, ну, ми, в принципі, за вас, але ви ж знаєте, що ми не можемо нічого сказати. Те саме стосується і Римо-католицької церкви в Білорусі. От ви з висоти досвіду того, що пережила Українська греко-католицька церква, що можете з цього приводу сказати? На цю історію, яку я щойно розказав. Ну, бачите, тут є з одного боку людський елемент, а з іншого боку божественний. Тому що ми все-таки говоримо про церкву. Так? Церкву і в Білорусі, і церкву і там на Росії, як ми сьогодні говоримо з нової граматики. Ось, і церква завжди має людський елемент і має елемент Божий. Держава, тоталітарні режими можуть зв'язати, обмежити, заставити замовчати елемент людський. Бо, ну, ми добре знаємо, що навіть в книзі Йова описується, що Господь Бог допускає дияволові, знаєте, вражати Ноя до певної межі. Так само і тут, знаєте, кожна церква це є спільнота, люди, які є частиною того чи іншого суспільства. І ну, та тоталітарна влада має над ними певну владу, але тільки на тою людською частиною. І ця людська частина, вона і видима. Так, вона проголошується в медіа і так далі. Але є ще інша частина, божественна, якої не видно, якої навіть деколи не чути. Але на тої божественною частиною влада не має сили. І ми знаємо, що навіть тоталітарні режими Росії і Білорусі не контролюють душі, серця, уми католиків ні там, ні там. Тому так, по-людськи кажучи, нас болить. Нам би хотілося, щоб католицька церква на Росії, в Білорусі засудила агресію, щоб відмовлялися значить, від мобілізації, щоб абсолютно намагалися в публічному просторі дистанціювати себе від всього того, що спричиняє нам, Україні, додаткові страждання. І дійсно, можливо, на майбутнє нам, по-людськи кажучи, в нашому сумлінні, той біль залишиться. Можливо, хтось буде питатися, а де ви були, як нас вбивали? Так. Тому що в майбутньому в історії залишиться той людський слід, знаєте. Тексти, інтерв'ю, публічні позиції, підписи на документах. Це залишиться. Але я все ж таки вірю, що та Божа, знаєте, та невидима частина, моя справжньою, не католики, то є та якась, я би сказав, таїнственна єдність, якої, значить, ну, ніхто в нас не має права відібрати. Я знаю, як
католики Білорусі вболівають за нас. Як греко-католики Білорусі вболівають за нас. Але сам факт, що ми до них маємо жаль, це є свідчення того, що навіть в умовах військового стану ми живемо в свободі. Ви, українці, повинні усвідомити, що ну, все ж таки той дар свободи, за який ми воюємо і вмираємо, не є абстрактний. Ми можемо говорити. Ми сьогодні ну, в Україні маємо дар свободи слова. Навіть коли, скажімо так, свобода там, зібрань чи іншого є обмежена правилами військового стану, ми можемо говорити. Ось, вони не мають тої свободи. І так, я пригадую, в умовах підпільної церкви було таке одне правило. Я то чув від свого духовного наставника. Той, хто багато говорить, він або дурний, або йому можна. Значить, дурний чому? Ну, тому що очевидно, що він наражає на небезпеку не тільки себе, а й всіх тих, хто є поруч. А якщо йому можна, то він є провокатором, він є шпигуном, яким ми намагалися нашпигувати, зокрема підпільні, знаєте, середовища, для того, щоб контролювати те, що було ще поки що не підконтрольне. Тож таке було правило, що те, що є підконтрольне, є безпечне. Те, що не підконтрольне, є небезпечне. Отож, це були такі, я би сказав, ну, дуже-дуже життєві правила життя існування підпільної церкви. Я пригадую, що ми бунтувалися трошки по тих правилах, mm-hmm. знаєте, бо молодь завжди хоче бути так. дуже проактивною, хоче себе світ навернути. А тоді одна мудра монахиня мені говорила: хлопчику, диявол дуже сильний. Ти ще не маєш сили, щоб з ним воювати. Почекай, настане момент. Прийде сила. І в той момент ти не маєш права змовчати. От я, можливо, сьогодні так, в тій розмові з вами пригадую і очі твої монахині, і ті слова. І я думаю, вони дуже пророчими є по відношенню до наших братів-католиків Росії і Білорусі. Диявол дуже сильний. А дай Бог, щоб, скажімо так, наші співбрати, вони в тих обставинах теж духовно зростали. А коли саме момент сказати, щоб вони не забоялися це зробити. А я думаю, що Господь Бог такий момент готує, і він обов'язково настане. Чому? Бо Христос воскрес. І ті всі тоталітарні режими теж не є невічні, їм теж колись прийде кінець так, як прийшов кінець Совєтському Союзу. І тоді наша церква вийшла з підпілля. Перестала бути мовчазною церквою. Вона так називала в умовах совєтського тоталітарного режиму мовчазна церква. І та мовчазна церква на кінець то промовила на цілий світ. Нехай. Мовчазна церква сьогодні Росії і Білорусі дочекається свого воскресіння. Блаженніше, в мене була традиція перед різдвяних інтерв'ю чи перед пасхальних ставити вам питання про календар, але після пам'ятаю одної вашої відповіді, я зрозумів, ну, чому я повторююсь як папуга постійно, тому що, ну, якби блаженніше все сказав. Ви тоді, я пам'ятаю вашу відповідь дуже ємко, суть до якої входила те, що, мабуть, календар буде у нас спільний колись, але, скоріше за все, не за вашого життя. Так, і я думаю, ну... І тут якраз, це в нашому передріздвяному інтерв'ю, я це не запитав. І тут якраз так сталося, що ця революція відбулася. Так, і слава Богу, що за вашого ще життя. Так, слава Богу. Скажіть, будь ласка, що сталося, так, не знаю, можливо, в вашій свідомості, можливо, в інкультураційному середовищі нашої цілої України, що все ж таки подіяло на вас як тригер, що зміни мають відбутися. І також чув від
священиків, що на початку, здається, обговорювалася ініціатива, щоб Українська греко-католицька церква переходила на григоріанський календар. Але потім було переобдумано, що все ж таки, як це можна назвати, новоюліанський, так, календар було переведено. Розкажіть, будь ласка, трошечки про контекст переходу. Таких деталей бракує, тому що, ну, все ж таки, це дуже радісна історична подія не тільки для Української греко-католицької церкви чи ПЦУ, це для всієї України подія. І може почну з певного постулату, який озвучив на початку свого понтифікату папа Франциска. Він там говорив про простір і час, про, значить, цілісне і часткове. І теж говорив, що дійсність важливіша за ідеї. Можливо, ідеалісти би до нього мали певні свої закиди. Ось, але, значить, він говорив про наші ідеї, людські ідеї. І що це для нас фактично сьогодні означає? Війна спричиняє дуже бурхливі зміни в українському суспільстві. Це означає, що наші ідеї, наші уявлення про те, яким є українське суспільство, дуже швидко змінюються. Я часто полемізую з різними псевдоекспертами, які сьогодні за кордоном кажуть: «Я знаю Україну, я знаю Росію, я був на Донбасі, я знаю Лавру, я знаю патріарха Кирила». А я всім їм хочу щораз то, значить, чіткіше подобати: ви нічого не знаєте. Бо того Донбасу, тої України, тої Росії, які ви знали ще рік тому, вже немає. Відбуваються глобальні, тектонічні зміни. Це є виклик для нас, для пастирів. Ми не маємо права жити в полоні своїх упереджень або уявлень про суспільство. Ми повинні постійно тримати руку на пульсі. Знаєте, мені дуже тепер завжди імпонує той образ лікаря, який постійно має, значить, фонендоскоп і слухає, як б'ється серце пацієнта. А коли пацієнт лежить в палаті інтенсивної терапії, то це серцебиття чи його тиск, пульс навіть виводиться на монітор, щоб постійно можна це бачити. Нажив. Ось, коли почалася війна, щось подібне діється з українським суспільством. Нам потрібно постійно тримати руку на пульсі. І те, що було неможливо століттями, стає можливо сьогодні. Календарне питання давно назріло. Але в суспільстві були свої уявлення про це питання, навіть свої рани. Ось, коли йдеться про григоріанський календар, ну, в народі нашому так говорили: польський календар. Чому? Бо це була стара рана польського короля, який насильно через закриття львівських храмів, побиття священників, вигнання українців з храмів намагався його насадити. Що сталося? Відкинення на століття. І кожного разу, коли наші владики, чи в Україні, чи за кордоном, говорили про необхідність календарної реформи, завжди були закиди: а, хочуть нас ополячити, хочуть нас, розумієте, латинізувати. А це умовляв наша окремішність, наша майже ідентичність і так далі. До тої міри, що наші націоналісти в періоді між Першою і Другою світовими війнами, значить, в календарному питанні адаптували гасло «Геть від поляків». І потім, скажімо так, навіть деякі були, які на Євангелії присягали, що вони ніколи не змінять календар, і виїжджали з тою присягою в діаспору. І ми пережили
цілі календарні війни у нашій діаспорі. Тепер же ж, коли почалася війна, такі старі історичні упередження щодо календарної реформи в один момент впали. Але це не сталося автоматично. Це теж був певний процес. І ми тримали руку на пульсі. І от в січні місяці ми на синоді зрозуміли, якщо б ми, єпископат, підняли це питання півроку перед тим, було б заскоро. Якби півроку після того, вже було б запізно. Тобто рана війни винесла би тоді на поверхню інші проблеми. І, можливо, конфліктогенність, пов'язана з тою раною, була б нам перешкода. І ми відчули через отаке слухання думки наших вірних, наших священників, наших монахів, монахинь. І ми відчули момент, той кайрос, який нам Господь Бог подарував. І ми наважилися на цей крок. Очевидно, можливо, що до кінця ми не розуміємо всіх наслідків, бо я думаю, що ті, які є проти, що до кінця не висловилися. Але яка була перша реакція? Широкого суспільства, зокрема молоді, студентської, інтелігенції, я би сказав, ширшого такого нашого заголовірних. Радість. Якась така радість. І думаю, ой, радість – це і плід Святого Духа. Думаю, це був той справді момент, кайрос. Справді, велика частина наших вірних, які ми опитували, вони були готові теж і змінювати пасхалію. Так. Але все ж таки ми, дискутуючи над цим, відчули, що ми не можемо робити жодних змін, які би потім носили наступні поділи. Ми зрозуміли, що ми подібного типу реформи календарні мусимо робити разом з нашими православними братами. Можливо, ті дискусії всередині Православної Церкви України і додали нам певної відваги. Бо наша церква була швидше готова до цієї реформи, ніж проти православній, але ми до них постійно теж прислухалися. І коли нарешті вони почали про це говорити, тоді певні сумніви відпали. Але наші православні на даний момент не готові міняти пасхалію. Навіть термін «новоюліанський календар» не є точний термін, бо ми його не вживаємо, якщо ви зауважили. Ми говоримо про новий стиль для нерухомих свят. В нашому католицькому літургійному богослов'ї є дуже багато, я би сказав, запитань до цього терміну, як такого. Власне, йдеться про григоріанський календар, новоюліанський. Але лише питання є пасхалії. І ми вирішили з пасхалією чекати готовності наших православних братів. Бо якщо взяти стан календарної реформи в православному світі, то сьогодні православні по-різному святкують Різдво. Є велика частина, які перейшли на григоріанський календар для нерухомих свят. Але ніхто не змінив пасхалії. Ведуться певні, я би сказав, дискусії. Навіть є певний план спільної праці для того, щоб католицька церква і православний світ опрацювали спільну пасхалію. Згідно певних проєктів, я відчув, що це буде ані та, а третя. Бо православний світ має певні закиди до григоріанської пасхалії, які є дуже слушними.
Бо ми знаємо, що ця обчислення дня дати Пасхи є пов'язані із рішенням Вселенського собору. Тому його треба виконувати. Але так само є певні, скажімо так, закиди із способу дотримання соборових нікейських рішень теж із боку православних. Тому ми зробили лише перший крок цієї реформи. Зреформували, значить, нерухомі свята відповідно до григоріанського календаря. Я сподіваюся, що будемо разом рухатися з православними братами теж щодо реформи Пасхалії. Ось. Це така, ну, комплексна, я би сказав, тема, але дуже є важливо. Не тільки ідея, яку мають сьогодні богослови, знаєте, навіть політики. Дуже важливо є дійсність. Тобто ми не можемо лише витати в хмарах, будучи відірваними від реальності. Бо остаточно календар – це є певний порядок нашого життя, нашої дисципліни. Це не є догма віри. І ми повинні шукати такі розв'язки, які би нас об'єднювали, а не розділяли. Які би були правильними, а не політично чи ідеологічно мотивованими. Були розв'язки, які поможуть нам краще євангелізувати сьогодні. Щоб вносити Боже Слово про народженого Христа, воскреслого Христа у серце суспільства. Дуже важливе питання приготував якраз, так би мовити, на завершення розмови. І хотів дізнатися, наскільки це правда. Та, вибачте, що мушу ці чутки озвучувати, але про митрополита Андрея Шептицького хочу запитати. Так? Тому що мені також казали, що те, що його досі цей передбеатифікаційний процес, ну, якби не йде, можливо, є причини саме в Україні, що хтось блокує. Так, що вже б давно, можливо, українська греко-католицька церква мала б уже такого заслуженого святого, назву його так, який стільки зробив. Чи правда є в Україні якісь, ну, скажімо так, рухи, які блокують це? Так? Чи це лише чутки, які я чув? Якби це тільки з одного джерела, то, можливо, я б і не питав. Але кажуть, якщо вже більше одного, то це вже треба перевіряти. Так? Чи правда є? І чи правда блокують? Ні. Це неправда. Бачите, в процесі беатифікації, відповідно до приписів канонічного права, є певні кроки, певні етапи. Значить, один з етапів є так званий історичний процес. Це є дослідження прояву святості тої людини в контексті певних історичних подій, його прийнятих рішень, його слів, висловлених ідей, написаних праць і так далі. Значить, для того, щоб дослідити митрополита Андрея Шептицького, який був властиво етнархом, знаєте, провідником не тільки церкви, але теж бездержавного українського народу, це намагало величезної праці. І тут, на тому етапі, були різні ідеологічні противники. З різних сторін. Ми знаємо, як совєтська пропаганда зробила з Андрея Шептицького нацистського колаборанта і так далі. Було дуже багато різних, я би сказав, таких ідеологічних неправдивих перекручень щодо його постаті. Ось, уже кілька років тому, я вже не брав точного року, але це вже було з папи Франциска, історичний процес закінчився. Тобто, з того боку, тобто з боку якихось блокувань щодо його постаті на основі якихось історичних закидів, все вже завершено. Більше того, папа видав окремий декрет, яким проголосив митрополита Андрея венерабелем, тобто праведним. Тобто, на даний момент, скажімо так, ніхто не може тут чогось зупинити. На якому етапі зараз перебуває процес беатифікації?
дослідження чудесного зцілення, яке сталося, чудо зафіксоване, воно канонічно представлене до дикастерії в справах святих у Ватикані. І його можна озвучити вже. Відбувається тепер його та якби експертна оцінка. Значить, щодо того чуда і тих оцінок ми не можемо озвучувати, бо це мусить бути, скажімо так, неупереджено зроблене. Тому тут є певна графа, я би сказав, такої конфіденційності. Чому? Щоб не впливати на об'єктивне рішення експертів. Там є свої правила, як це в дикастерії у Римі відбувається. Цей процес називається суперміро, тобто дослідження цього чуда. Тому на даному моменті ми звертаємося до наших вірних з проханням, щоб вони молилися за успішне довершення цього процесу суперміру, але теж випрошували в Андрея Шептицького ще інших чудес, інших ласк. І їх інтенсивно зголошували. Тобто зараз цей процес беатифікації є саме на цьому етапі. Відповідно до, знову таки, приписів канонічного права, якщо би це йшлося про беатифікацію мученика, то тоді можна було б навіть отримати диспензу від чуда. Але оскільки йдеться не про мученика, так, але справді про святого, який своїм собі геройськими чеснотами, значить, продемонстрував святість, то він, той процес попадає під інші категорії, і тому от аутентифікація якогось чудесного оздоровлення за посередництвом Андрея Шептицького тут є необхідною для того, щоб був виданий другий декрет про блаженного Андрея Шептицького. І на завершення, читаючи коментарі своїх попередніх інтерв'ю, де я запитував у єпископів, і Української греко-католицької церкви, того ж Венедикта Олексійчука, і римо-католицьких єпископів про цю тему, коментатори казали, ну що це не справа, ну якби, римо-католиків, чи це не справа протестантів, чи це, можливо, це не справа і греко-католиків, говорити на тему лаври. Це розбірка між православним світом або між УПЦ, МП і державою все. Яка ваша позиція, можна сказати, офіційна з цього приводу? Так, чи дійсно треба просто поспоглядати за цією ситуацією, чи оскільки це одна з найбільших святинь, ну, принаймні Східної Європи, тут мовчати неможливо, та, тим паче в час війни. Нам дуже болюче спостерігати за тим всім, що діється довкола лаври. І це не наш біль, має кілька причин. Найперше, нам дуже болюче спостерігати ганебну поведінку очільників церкви Московського патріархату. Бо часами вона нагадує поведінку олігархів. І це є певний виклик суспільній моралі. Я не хочу нікого осуджувати, але ну, це є щось, що б'є по всіх. Що завдає моральних втрат авторитету церкви будь-якої. І очевидно, нам дуже болюче, що українська держава упродовж більш ніж 30 років не впорядкувала свої стосунки як власник цього національного історичного заповідника із орендаторами. І коли сьогодні з боку держави звучить вимога дотримуватися законів, ну, очевидно, що той, хто ніколи закони не шанував, в нього таке відчуття, що його переслідують. Той, для кого закон був не писаний,
як для багатьох олігархів, ну, для нього це образа гідності, коли він змушений виконувати закон. Але з іншого боку, справді, ми бачимо, що деколи з боку держави бракує чіткої політики по відношенню, як до того об'єкту. Так само ми дуже уважно спостерігаємо, як держава вибудовує внаслідок різних процесів, пов'язаних із цією церквою, державно-церковні стосунки з усім релігійним середовищем. Тобто, скажімо так, я думаю, що для того, щоб справді можна було побачити якесь світло, так, довкола цього великого болю і скандалу, справді потрібно дотримуватися закону. Але з одного і з другого боку. Ми будемо дуже уважно спостерігати за діями влади. Бо часом сьогодні дії влади не до кінця є зрозумілими. Зокрема, для міжнародного суспільства. І на ті питання треба давати певні відповіді. Ось. Ну, а теж ми будемо дуже уважно спостерігати, як буде поводитися себе орендатор. Так, сьогодні ми можемо говорити, що в Україні відбулося процес реституції церковного майна. І це є тема, яка торкає всіх. Так, але оскільки мова йде про таку святиню для цілого народу, ну, державний закон тут повинен дотримуватися обома сторонами. І власником, тобто державою, і орендатором. Я пригадую собі одну таку ситуацію в Італії, коли, значить, в одному із таких, знаєте, монументів національної спадщини Італії, що є державною власністю, монаша спільнота захотіла переобладнати келії. Ну, бо, очевидно, знаєте, комфорт монахів 17 століття відрізняється від комфорту монахів 21 століття. І хотіли просто зробити реконструкцію певних, я би сказав, просторів. І цього не погодили із Державною службою охорони пам'яток. То ігумен чуть не опинився в тюрмі. І нікому не прийшло на думку звинувачувати державу в переслідуванні церкви. Що, знаєте, ні, чому? Тому що так, дійсно, не дотрималися певної букви закону, який зберігає, пам'ятки. І тут треба тоді закон виконувати. Часами такого типу закони, вони і незручними для тих, хто уживає ті спорти. Але нема ради. Дура лекс, зет лекс. Але в мене є ще інший біль з цього приводу. Справді, сьогодні кажуть, що деколи є небезпека разом з водою виплюснути дитину. Такого типу скандал довкола лаври, він піднімає справді такі, я би сказав, дуже радикальні ставлення до взагалі церковного духовного життя. Ми чуємо такі гасла, а попи однакові для всіх, попи всі однакові, знаєте. Або навіть от було чути певну заяву з боку митрополита Епіфанія, знаєте, такої негативної оцінки танців, які там відбувалися, коли там інші особи молилися. Ось. Або тих, я би сказав, суто атеїстичних різних групувань, які, беручи як повід такого типу, я би сказав, скандальну поведінку духовенства, так, намагаються усунути із суспільного дискурсу, дискредитувати будь-яке духовне, церковне, релігійне життя. Це є біль. Тому що
як ви вже згадали, скандал у Лаврі стає тоді викликом для усього релігійного середовища. І для протестантів, і для римокатоликів, і для греко-католиків, і для православних. Чому? Тому що люди втрачають моральні, духовні орієнтири. Цей скандал, коли якась церква стає небезпечною з точки зору державної безпеки. І тут держава повинна карати колаборантів, зрадників. Ось. Але ми розуміємо, що якщо яка-небудь церква втрачає кредит довіри, то це може спричинити дуже потужну хвилю секуляризації. Тому мені дуже боляче, дуже несмачні ці події, їх мало би не бути. Але я все ж таки вірю в мудрість українського народу. І все ж таки вірю в те, що ми є християнським віруючим народом. І що ті наші духовні критерії оцінки певних ситуацій поможуть знайти правильні розв'язки навіть тих проблем, які не вирішувалися десятиліттями, а загострилися якраз тепер під час війни. На закінчення попрошу вас коротко звернутися до тих християн, слухачів Радіо Марії, які святкуватимуть свято Пасхи ось в найближчі дні. Ну, хочу всіх сердечно привітати з тим великим святом Воскресіння Христового, який ми називаємо праздником праздників і торжеством усіх торжеств. Нехай наш Воскреслий Спаситель відкриє нам світлу перспективу навіть нашого болю і страждання, покаже, що благовіст, проповідь Воскресіння – це не тільки про Христа, це теж і про нас. Ми кажемо, Воскрес Христос, воскресне і Україна. Воскрес Христос і смерть, біль, страждання вже більше не мають влади. Христос воскрес, і Він нас веде за собою в перемогу над смертю, над злом, над насиллям, несправедливою агресією. Христос воскрес, і смуток ось перетворюється у радість. І тої справжньої пасхальної радості усім вам щиро бажаю. Христос воскрес! Воістину воскрес! Просимо вашого благословення. Благословення Господнє на вас, того благодаттю, чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Амінь. Дякуємо. Ми були в гостях в резиденції Блаженнішого Святослава Шевчука, очільника Української греко-католицької церкви, програма «Резонанс» з Сергієм Іваницьким. Слава Ісусу Христу!